Вітаю, друзі! Традиційно всі салати з вареним буряком і з майонезом, обично. Сьогодні в нас запечений буряк, а не варений. І без майонезу, а й з руколкою, яку я ось так беру, промиваю. Потім ще замочую на якусь хвилинку, для того, щоб він так розрівнявся, якби хрустящий став. Потім водичку зливаю. І ось таким хитрим прибором викручується вся рідина. І ще там чимало залишається. Ой. Да, бачите. А зате у нас скільки красивенної зелені на салат. Із бурячків робимо тоненькі кружельці, такі слайси за допомогою шинковочки, натюрки, яка є. Бринзу ручками покришили отак. І все щедро ось так по нашому салатику порозкидали. Зверху може бути кунжутне насіння, тиквяні сімечки. Можуть бути горіхи будь-які, звичайно ж трошки оливкової олії, або кунжутна тиквина також підійде. Трошки крем-бальзаміку, якщо немає під рукою бринзи, то м'який сир будь-який також підійде, просто ложечкою. Можна дати зовсім трохи солі, мінімально. Та й все, салатик наш. Приготувайся. Готуйте, смакуйте. Обов'язково відео коментуйте.